А гімнастка Аліна Кабаєва є матір'ю дітей Путіна. У цьому переконаний колишній депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов. Не знаю, може, свічку тримав. У інтерв'ю Дмитру Гордону він зазначив, що Кабаєва не що інше, як операція прикриття, розроблена Кремлем. Дивіться, скільки операцій в Кремлі. За словами Пономарьова, її діти зовсім не від російського президента. Навіщо ж Кремль розробив таку багатоходівку, екс-депутат не уточнив. Але, можливо, все задля того, аби зміцнити в очах росіян образ Путіна як такого альфа-самця.